Ще один додатковий вихідний отримали працівники Коломийської районної державної адміністрації. О 8 зранку їх не пустили на роботу представники правого сектора та самооборони. Вимога одна – Михайло Бойко повинен відмовитися від посади голови. Його заява могла б розблокувати роботу установи, однак спільної думки сторони так і не дійшли. Близько 100 працівників Коломийської райдержадміністрації у четвер зранку не змогли потрапити на місце своєї роботи. Вхід у приміщення заблокували шинами правий сектор та самооборона. Вони дізналися про призначення Михайла Бойка головою райдержадміністрації і кардинально не погодилися із цим призначенням. Як документи попали? Тоді ми відстоюємо те, що Бойка має бути. Якщо є люстрація, значить має проводитися люстрація. Не має бути призначення, як ви хочете призначати сюди своїх людей. Не, не буде. Вірте, це вже не царство. Раніше був цар, який призначав своїх далі всіх людей, які йому будуть служити. Однозначно сказали, будуть вибирати, ніяких не буде своїх протолкувати. Прийшла людина люстрацію, франківську, все, документи. Тільки один чоловік нам завірили в області. Більше інакшого нема. Все, людина приходить, вже більше чуть не місяць працює, чи там півмісяця, а зараз автоматично раз. Лише тільки люди почали вам трошки довіряти, навіть ми в тому числі. А чого ви мені можете не довіряти? Лише почали довіряти. Скажіть, нате вам брехню, нате вам з голови. Скажіть, а які підстави є для того, щоб мені не довіряти? Ми тут стоїмо, щоб ви побачили, що ми на Майдані боролись не за те, щоб на місце донецької мафії прийшла Дніпропетровська. І щоб ця Дніпропетровська, не радившись з людьми, далі насаджувала своє царство тут, як ви хочете. Демократія, влада народу. Парламентарем від працівників райдержадміністрації та районної ради став голова Богдан Болюк. Він намагався домовитися із представниками організацій про припинення блокування. Я завжди то, що говорив, і завжди то, що думав, що по одній дорозі. Розумієте чого? І ніколи не взяв одної копійки державної. І не взяв навіть бутилки ні в кого коньяку. Я кажу вам вже, на протязі 4 роки виступаю, що це неправильно. І зараз, коли було, всі можуть сказати, я сказав, не треба було призначати нових голів районних адміністрацій. Ні області, ні район. Це дає, по-перше, ми зараз у районі за 2 місяці зекономили величезні кошти. По державі це було би за 3 місяці 150 мільйонів гривень. Це нічого не дає. Однак розмова далі ультиматумів так і не просунулася. До присутніх прийшов і сам Михайло Бойко. Він розповів, що про своє призначення дізнався від знайомих телефоном. Однак за посаду не тримається. Та все ж писати заяву про відставку відмовився. Я вам скажу тільки одне. Я тут збиралися, були представники голови сільських рад, депутати збиралися, були ваші представники. Заслуховували пана Романа, заслуховували мене. Ми сказали, як ми бачимо перспективи, що ми бачимо, як повинен жити і працювати наш Коломийський район, сільські громади і тому подібне. Я не думаю, я ніколи не ховався, але я, чесно сказати, я не знаю, я, бо ви кажете, що ви народ. Я теж не являюся часткою цього народу, бо по своїй природі я родився в цьому Коломийському районі, виріс тут, тут мої батьки. Мої брати, сестри, всі тут на місці. Я родився в селі Спас. Ми це все знаємо. Ви дали, вибачте, що я вас перебуваю. Дозвольте. Ні, ви скажіть, ви кажете чесно. Ну ви ж самі говорили тоді, що я не претендую і не подаю свої документи, і я ніякі документи не подаю. Це ваші слова? Шановні, скажіть, будь ласка, шановні, дозвольте, я вам поясню. Діло в тому, що я є державний службовець, на мене всі документи є. І ви хочете сказати, що ви цього не знали, що вас будуть призначати? Ні, я не знав, що призначати будуть. Я знав, що тоді просто... Тоді будемо говорити. Якщо ви не знали, що вас мають призначати, це як? Прийшли до вас додому вечором і сказали, друже, будь ласка, ви завтра вже працюєте тут. Так виходить? Мені вчора це потелефонували в 16-й годині. Потелефонували, що люди прочитали у фірці. Якщо ми хочемо дійти до того, щоб було якесь порозуміння, створюємо якусь групу, сідаємо за скіл переговорів, приїде в 3-й годині губернатор, дійдемо до якоїсь спільної думки. Нас дурить. Ні, дозвольте. Ви нас дурите знову на те саме. Ми це питання закриваємо, і люди йдуть до роботи. Якщо йому говорять, всі йди подальше, він скаже, мені встидно, я йду. Шановні, бо він має честь і має людяність. Я вам скажу одне, ви молода людина. Так. Ви та як мій син можете бути. Я прожив велике життя,
І я так, я зробив, виконав три заповіді. Я побудував хату, виростив дітей і посадив сад. Я свою функцію... На пенсію тоді, на відпочинок, все. Добре, добре. На заслужений. Якщо так положено буде, я піду, як усім положено. Є законодавство. Через вас не будуть люди йти сюди працювати. Що, мені їхати звідси? Їхати, писати тут, тому що завтра буде та сама картина, розумієте? Післязавтра буде те саме. Добре, добре. Зараз приїдуть люди, які це повинні приймати, я кому маю писати? Самооборонівці та правовий сектор погодилися не висувати також і свого кандидата на посаду голови адміністрації. Їх повністю влаштовує, як з обов'язками справляється Любов Михайлишин. Та й немає сенсу на місяць-два призначати нову особу. Спільної мови поки дві сторони не знайшли. Зранку роботи в райдержадміністрації так і не було. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».